Насправді я не знаю, де ви, пане Георгію, берете цифри в 80% підтримки санкцій проти Росії в Німеччині. Я таких цифр, я би утішилася, якби такі цифри існували взагалі. Таких цифр немає. Насправді Меркель доводиться тягнути за собою цей електорат, протистояти тим серйозним бізнесам і лобійським колам, і тим же самим Шрёдерам, як ви правильно кажете. Кар'єра. І, власне кажучи, так. И, кстати, Дэвид Кэмерон, премьер-министр Великобритании, а в Великобритании колоссальные инвестиции российские, тоже, в общем, очень жесткую позицию занимает. Абсолютно. Скажем, для многих неожиданную. Это не просто, и так само и в Америке не просто. Тому немає такої єдності, говорити про таку єдність. Її далі потрібно вибудовувати, і нам немає, ми не маємо права розслаблятися.